Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Четвертий форум «Молодь Дніпра». Коли буде, як до нього долучитися, сьогодні нам розкажуть наші гості. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» начальник відділу Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міськради Сергій Луденський та представниця Молодіжної ради Дніпра Єлизавета Пархоменко. Рада вас вітати у нашому прес-центрі. Розкажіть для початку, що взагалі таке форум «Молодь Дніпра», яка мета його проведення. Добрий день. І так, 26 червня у Дніпрі відбудеться щорічний, вже в четвертий раз проводимо форум «Молодь Дніпра», який є серед молодіжних заходів таким центральним, тому що це захід покликаний на розвиток партнерств серед молоді. По-перше, молодь на форумі буде знайомитись між собою, знайомитись з громадськими організаціями, інституціями, які працюють з молоддю. І по-друге, вони дізнаватимуться, як співпрацювати з міською радою, тобто як втілювати свої проекти, проєкти, ініціативи, ідеї, що для цього робити. І загалом, оскільки форум проходить у самому міській раді, хтось буде там вперше, побачить, як це зсередини працює, як це відбувається. Реєстрація триває до 22 червня. Ми запрошуємо усіх охочих з числа молоді зареєструватись. Обмеження взагалі, в принципі, немає. Це вік від 14 до 35, як визначено молодь законодавством. Є реєстраційна форма на всіх соціальних мережах департаменту, на соціальних мережах наших партнерів. Там є мотиваційна складова і базові такі питання, прізвище, ім'я по батькові, яку організацію представляє. В принципі, ось так. Пані Єлизавето, ви як представниця, в принципі, молоді, молодіжної ради Дніпра, які, як я розумію, є співорганізаторами цього форуму, розкажіть, будь ласка, у чому необхідність проведення подібних заходів, у чому важливість їх проведення? По-перше, це продемонструвати молоді, що саме вона є якимось шієм змін в Дніпрі, що саме вона здатна проводити якісь проекти, писати їх і показати наглядно молоді, що влада готова співпрацювати з нею і готова її вислухати і допомогти в реалізації їх ініціатив. Ну, до речі, ви вже зазначили про те, що влада відкрита. Наскільки взагалі сьогодні влада нашого міста відкрита до комунікації з молоддю? Як ця комунікація відбувається? Ну, я відповім тоді. Я вважаю, в принципі, це нашим досягненням і вважаю, що досить відкрита в нас влада, тому що, по-перше, в нас є доволі багато каналів комунікації, в нас є успішні кейси, успішні проекти, втілені вже у життя, навіть просто можна написати на сторінках у будь-якій соціальній мережі, навіть у департаменту є TikTok, тобто ми завжди у діалозі з молоддю. І наприкінці минулого року ми проводили таке вимірювання, воно називалось індекс благополуччя молоді, там був індекс, вимірювався від 0 до 1, де 0 найгірший результат і 1 найкращий. І ми отримали цей індекс 0,7. Це свідчить про те, що, по-перше, молодь в нас активна у місті, і, по-друге, що в нас є вже дієві механізми комунікації, і, тобто, ці інструменти працюють. Дякую за відповідь. Ви дійсно зазначили, що молодь активна, і ми це бачимо наглядно, але все ж таки дуже великий відсоток молодих людей, це від 14 до 35 років, вони, ну, скажімо так, якщо ми говоримо про молодь, то будемо говорити на молодіжному сленгу, вони не в темі. Як, на вашу думку, яким чином можна залучити молодь до цієї активності, її підвищувати, підвищувати ось цей індекс активності молоді, що робити для того, щоб мотивувати та стимулювати молодь бути все більш активними? Зрозуміло. Ви влучно зазначили, що ми зараз говоримо про активну молодь, але це невеликий відсоток від загальної молоді, яка проживає у місті. Тобто на форумі у нас, наприклад, буде 150 учасників, це невелика частка з усіх молодих людей, які є у місті. Проте ми кожного разу вигадуємо якісь цікаві моменти, інструменти для того, щоб залучити все більше молоді. Наприклад, анонсую, що на цьому форумі в нас буде зірка, це лідер гурту «Антитіла» Тарас Тополя. Тобто є частка молоді, яка прийде саме, захоче взяти участь у форумі саме із цієї зірки. Потім будемо додавати ще якісь моменти. І можемо взагалі спитати у представника молоді, як їх залучати і що потрібно, щоб збільшити цю аудиторію.
Будь ласка, пані Елизавета, можливо, є що додати. Я хочу сказати, що влада все одно залучає молодь. От можна навести приклад, напевно, стипендії міського голови. Тобто 11 тисяч може отримати молодь за свої досягнення. Я вважаю це великим плюсом, і я подавалася. Хочу ще відмітити таке, як бюджет участі. Хочу сказати, що цього року на молодіжні проекти виділили 4 мільйони 800 тисяч лише на молодіжні проекти. Тобто, якщо людина, молодь, захоче якось подати свій проект і захоче щось гарно зробити з місті, що саме на думку молоді є пріоритетним і гарним, то вони з легкістю це можуть зробити, гроші, тобто надаються. Якщо ж людина не може придумати якусь ідею, або якщо в них є ідея, але вони не знають, як її гарно подати, для цього є молодіжна рада Дніпра. Вони допоможуть гарно втілити ідею, гарно описати кошторис, бюджети, гарно і зробити опис самого проекту, це також важливо. І велика кількість можливостей є для молоді, головне лише ними скористатися. Дякую за відповідь. Повертаючись до теми форуму, ви вже також зазначили, що на учасників чекає зустріч з лідером гурту «Антитіла». Що ще буде на цьому форумі, які будуть відмінності, можливо, від попередніх років, що саме на четвертому форумі «Молодь Дніпра» буде цього року? Окрім Тараса Тополі, ще в нас буде привітання зірки світового масштабу, проте поки що не буду називати ім'я, хай залишиться така невелика інтрига. Привітальне слово буде міського голови, тобто ще зустріч з міським головою. Потім в нас є запрошені експерти, 4 експерти, які розповідають свій досвід роботи як комунікації молоді з владою, з бізнесом. Також у нас буде молодий блогер Данило Гайдамаха, він відомий у TikTok як Чорнобривий, кому цікаво, можна подивитися. І представники Юрепорту, це опитувальник такий всесвітній, молодіжний. Тобто самі спікери в нас будуть доволі цікаві і такі різносторонні. Потім робота у групах, де також будуть у нас депутати, які наразі є у каденції, і вони такі ж само молоді. Тобто молоді буде цікаво поспілкуватись з депутатом, який молодий, який розмовляє там на сленгу, який розуміє їх проблеми, потреби і так далі. Буде ярмарка громадських організацій, які працюють з молоддю, тобто можна буде дізнатись про діяльність організацій, які можуть стати потім доречними у своїй діяльності для молодої людини. Обід буде, фудкорт буде, бургери будуть, діджей буде, фоткатись будемо, фотозони будуть, фотокабіни будуть. Тобто день буде насичений. І у кінці в нас заплановано 4 екскурсії у музей історії Дніпра, у бібліотеку Джона Маккейна, у молодіжний центр Дніпра і у ситуаційний центр Дніпра. Тобто для молоді також буде цікаво подивитись, хто ж слідкує за ними по всьому місту через ці камери. Що звучить дійсно доволі насичено та яскраво. Як я розумію, тобто це буде така і теоретична частина, і практична, і ось так. Це постійне спілкування з тими, хто буде представлений. Давайте ще раз продублюємо інформацію, хто як може долучитися до форуму. Якщо не помиляюсь, ви зазначили 150 учасників, як це зробити, якщо ще хтось хоче встигнути? Так, 150 учасників – це ми зменшили таку кількість, тому що карантинні обмеження діють у нас в Україні. Минулі роки ми збирали по 350 молодих людей, але я вважаю, що на результат це не вплине, і ми будемо робити записи лекцій спікерів і експертів, а потім, кому буде цікаво, ми їх надамо, опублікуємо. Форум 26 червня, реєстрація з 8 до 9, екскурсії почнуться вже з 15.00. За цей проміжок часу в нас буде насичена програма, і хто хоче долучитись, реєструємось до 22 червня на сторінках Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання. Дякую за відповіді. Також хочу запитати, форум у Дніпрі проводиться вже вчетверте, чи помітні взагалі якісь зміни за цей час, які тенденції особисто ви спостерігаєте?
Я спостерігаю, і про що свідчить оце дослідження, про яке я говорив, що мовець стає більш активною. Складно це проаналізувати загалом, тому що це, мабуть, навіть не вимірюється. Проте люди, з якими ми спілкуємось, ми бачимо, як вони становляться більш досвідченими, активними, і окрім, знаєте, там ідей, а зробіть хоч щось, таке загальне, то вже приходять з доволі структурованими ідеями, які можна вже втілювати подальшому у проєкти. Може, Ліза ще щось додасть? Переглядаючи статейні якісь форми, хочу сказати, що дуже багато людей, які вже були на форумі і які хочуть прийти туди ще, бо це неймовірна атмосфера, неймовірні спікери і те підґрунтя, де можуть визрити якісь зерна майбутніх проєктів, які можна буде втілити в подальшому. Дякую за відповідь. Прошу підсумувати нашу прес-конференцію. Четвертий форум «Молодь Дніпра». Для кого та навіщо? І чому тим молодим людям, які зараз нас дивляться, які зараз переглядають наш ефір на наших сторінках, чому варто приєднатися і звернути увагу на такі подібні проєкти у нашому місті? Зрозуміло. Ми запрошуємо усю молодь, яка хоче щось змінювати для себе, для міста, для країни взагалом, або хоча б та молодь, яка не знає, що відбувається у стінах міської ради і думає, що там їм не раді. Це не так, тому що, повторюсь, влада відкрита, готова слухати, готова приймати ініціативи, ідеї. І цей форум – це один з механізмів, як достучатися до влади. Тому ми запрошуємо усю молодь приєднатися до цього форуму і побачити на власні очі, як це працює. І потім ми, знову ж таки, у кінці року виміряємо індекс благополуччя молоді, і там ми зможемо зрозуміти, чи був він ефективним 26 червня 2021 року. Що ж, будемо дійсно сподіватися, що цей індекс буде рости. Пані Лизавета, прошу вас теж таке фінальне слово. Хочу додати, що форум – це привід не жалітися, не звинувачувати когось, що щось в місті не так, а це привід прийти і щось змінити самому. Дякую. Що ж, дякую вам, дякую за спілкування та відповіді на наші запитання. Сьогодні говорили про четвертий форум «Молодь Дніпра», який відбудеться у нашому місті вже 26 червня цього року. Якщо ви молода людина і вас зацікавила інформація, яку ви сьогодні почули, обов'язково реєструйтеся. Ви можете це встигнути зробити до 22 червня. Усю корисну та необхідну інформацію нам сьогодні розповіли начальник відділу Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міськради Сергій Луденський та представниця Молодіжної ради Дніпра Єлизавета Пархоменко. Ще раз вдячні вам за спілкування. Ну а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!